Скажіть, будь ласка, такі заяви Путіна про створення Ленінградського військового округу на кордоні із Фінляндією. От це таке, знаєте, коливання повітря, чи справді є реальна загроза з боку Росії? Ну, Путіна завжди були фобії щодо НАТО, і якраз десь наближення до території Росії він сприймає як реальну загрозу, як такий, як він говорить, ворожий крок. В той час при тяжких переговорах з Путіним, я пам'ятаю, він постійно наголошує на те, що от нас НАТО наближається до території Росії, готовий розміщати ракетні системи. Це загроза суверенітету Росії. Тобто ці міфи він не тільки в теорії, але й в практиці вже реалізує. З одного боку, це було начебто приводи не тільки по Україні щодо денацифікації, а що тут НАТО вже присутнє. Це реальна загроза, і це вони себе всі і спецслужби формували таку позицію. Тепер вони вже намагаються такі ж моделі застосовувати до Фінляндії, до Прибалтики, до Польщі. Тобто загроза от на порозі. Оце нагнітання ситуації для росіян, от постійна модель дій. Але якщо ми говоримо про реальні речі, навіть з Калінінграда, де в оточенні країн НАТО знаходяться війська, пускові установки, він змушений був перемістити на фронт в Україну. Тому що тут нема достатньо сили засобів, щоб вести навіть ну, такі активні, я вже не говорю наступальні прорівні операції, а навіть оборонятися в деяких регіонах. Це, наприклад, Запорізький напрямок. Тому намагаються все в теорії, формально вказано те, що буде створений цілий округ, який буде забезпечувати безпеку від НАТО на протязі 1300 кілометрів. Уявляєте, яка це величезна, так сказати, траєкторія розміщення військ. Там повинно бути мільйони, якщо ми говоримо про реальне НАТО, про реальні загрози. Тобто формально він погрожує, формально вони навіть створять цей військовий округ, а наповнити його достатніми силовими засобами, ну, ніхто не зможе. Як ви оцінюєте, чи дійсно ці погрози з Росії, зі сторони Росії і заяви про те, що, зокрема, і от польські чиновники говорили про те, що Польща може вже зовсім скоро бути під ударом, під загрозою. Польща зараз активно готується, проводить навчання і, зокрема, от що Росія здатна відновитися за 3 роки після війни з Україною і, власне, піти все-таки на країни НАТО. Чи є у Росії зараз така потужність, аби так швидко відновлюватися? Ну, багато міфів є. Якраз Путін підтримує цей міф, що Росія має відповідно потужні ресурси для відновлення, а з іншого боку нарощування особливо новітніх видів озброєння, техніки. От якщо ми говоримо про Росію в цілому, знаючи її простори, хто там не був, це теорія. Я просто знаю аж до Сахаліна, Владивостока. От це величезні території. Щоб навіть поставити для захисту території Росії, як вони намагаються це робити, це треба мільйони людей, щоб десятки тисяч кілометрів забезпечити хоча б спостережні пункти. Я вже не говорю про прикордонний там підрозділ Росгвардію, а тим більше війська. Тому в даний момент цих ресурсів величезних немає. 3,5 мільйона виїхало за кордон, і вже 70% не хоче війни. В принципі, не то, що вони за Україну, а принципово. Це величезна проблема для створення якихось потужних мобілізаційних ресурсів. Тому Путін і не об'являє мобілізації. Намагається зараз через губернаторів і через різні моделі залучати, як вони говорять, контрактників, змушуючи їх, не тільки зеків, наприклад, а змушуючи безпосередньо на місцях людей залежних або якимись обіцянками стимулюючи створити якусь ілюзію потужної армії. Але до кінця року вони повинні були створити 600 тисяч уже підрозділ і заповнити якраз такою кількістю. І десятки тисяч танків, БТРів, БМП. На сьогоднішній ми маємо 127 тисяч вони залучили всього на все. З іншого боку, щомісячно вони виробляють 120-150 танків. Це надзвичайно мало, ми знищуємо за місяць більше. Зрозуміло, це не нові технічні якраз рішення, а це десь другого-третього покоління. Це 70-ті, 80-ті, максимум 90 років прошлого століття. Тобто оцей армади не передбачається. І оці прогнози Польщі, наприклад, Інституту вивчення війни, що Росія там відновиться, матиме надпотужні, це значно перебільшені. Тому в даній ситуації ми можемо говорити про те, що ми підриваємо якраз ці моделі, можливо, накопичення військ. Бачите, щоденно ми знищуємо якраз і величезну частину, більше тисячі людей якраз на східному, південному напрямку. Зрозуміло, це скільки ж і поранених. Якщо за місяць ми беремо це десь уже 10 бригад, якщо по 6 тисяч, а в них бригади по 3, по 4, по 5 тисяч, якийсь максимум. Тому це потужний підрив обороноздатності. Друга складова, правильно сказали аналітики, спочатку війни це втрата 90% особового складу професійної армії, які пройшли навчання, які пройшли боєзнаження, які пройшли війну в Україні, в Сирії, в інших місцях. Це ще один
потужний формат втрати потенціалу, особливо досвідченого. Ну, зрозуміло, стратегіка, озброєння. Да, їх ще багато, вони ще будуть залучати, але це не буде якісний склад, не буде того нарощування ресурсу, про що говорять поляки або інші члени НАТО, але недооцінювати якраз цю масу, яку вони будуть збирати, не потрібно. Але яким чином упередити такі дії, надзвичайно важливі. Зрозуміло, це перша складова, це активна діяльність і стратегічні наступальні операції в 24-му році України, але забезпечені і новітню озброєну техніку західного зразка, і власного військово-промислового комплексу, який розгортає свою роботу. Оце вирішує питання. Тоді ми не дамо Росії ні щось накопичувати, ні нові мобілізації проводити, ні розгортати якісь угрупування не тільки в Україні, але і на кордонах з країнами НАТО, включаючи Польщу. Ви заговорили про цей людський потенціал, який Росія значно втрачає на східному напрямку. В Інституті вивчення війни заявили про те, що попередньо Росія за один місяць лише під Авдіївкою втратила близько 11 тисяч своїх військових. При цьому мобілізаційний потенціал в Росії від 20 до 40 тисяч на місяць. Зараз такі цифри. Тобто фактично Росія втрачає там більше половини мобілізованих. Як ви оцінюєте, чи може після виборів Путін оголосити тотальну мобілізацію у зв'язку із такими величезними втратами? Я скажу, що якраз розгорнути тотальну мобілізацію малоймовірно. Чому? Тому що якщо ми говоримо з початку війни і підраховуємо якраз збитими і тяжко пораненими, а це ті, які вже виключаються із Збройних сил, це приблизно 650-700 тисяч. Всього на початок війни, навіть з тими, хто знаходився на території Росії, навіть на Далекому Сході, було 915 тисяч. Тобто ми вже знищуємо мінімум 80% особового складу високого рівня підготовки. Тобто зараз вже це така термінова підготовка. Тому щось по-новому організувати при тих втратах і ще один момент настроях росіян. Левада-центр – це не такий вже опозиційний, так сказати, центр, але він досить вже провів десь місяць назад. 70% росіян вже заприпинили війну. Чому? Не за Україну вони стоять, а за те, що реально вже вбитий, поранений приходить додому. І навіть для Росії 700 тисяч – це дуже багато, дуже, я прямо говорю. Навіть при тих 140 мільйонах, які в них там є. Зараз нема 145 мільйонів, це багато міфи. Вже 140, і тим більше вони вже практично кожна сім'я або через одну відчувають реальні втрати. А це їх, думаю, якраз формат для того, щоб протистояти вже мобілізації Путіна. Путін цього й боїться, тому не об'являє. Навіть після виборів, тому що масові виступи на цьому фоні і під цим приводом не будуть рахувати, виграв він вибори чи не виграв. Тоді вже питання буде стояти, а чи вони виживуть чи не виживуть. Тому в даний момент, я думаю, буде проходити проховану мобілізацію. Оці всі ініціювати подальшому заключення контрактів, але під тисками різними приводами. Іноземних громадян, особливо СНД, бувшого підтягувати сюди. Розуміло, що збільшувати кількість військово-промислового комплексу та одна третина нашого бюджету туди направить. Це дійсно є потенціал в деякій мірі загроза, але це не є надкритичний. І щоб він пішов на тотальну мобілізацію, тут вже ризикують вже масовими або локальними виступами в регіонах спочатку, ну тим більше в столиці Москва і Санкт-Петербург, там де населення більш мобільне для протесту. Але точка їх виступів може бути тоді, коли відчують, що вже реальна загроза багатьом бути вбитими на війні. Оце буде спонукати їх до активних виступів, тому що вижить уже всі хочуть, уже репресії не будуть лякати росіян. Справді думаєте, що у Росії можуть бути протестні настрої? Тому що, знаєте, вже є якісь такі певні коливання в суспільстві, коли російські жінки виступають за те, аби повернули їхніх чоловіків додому. Вони не виступають проти війни, проти закінчення війни і вивода військ. Проте вони говорять, поверніть чоловіків додому, давайте якусь ротацію і так далі. Їх при цьому там забирають в поліцію, якісь там справи на них шиють. Але тим не менше, чи може це бути таким початком протестів на Росії? Якраз ці перші сигнали, це матері, як право йдуть, начебто, так сказати, без політичного забарвлення, але те, що ми говорили, 70% проти війни, щоб припинити, але серед них, от визначили 30-35% за те, щоб вивести війська з України, щоб війна припинилася в принципі і не гинули їхні, так сказати, громадяни. Не за політичних мотивів, не за підтримки України, вони підтримують Росію, режим Путіна, а захистити себе. А 30% – це багато для протестів. Це ще поки пасивний, але негативний для Путіна електорат. Ініціювання масових мобілізацій, але під час потужних втрат на фронті, я пам'ятаю, Афганістан, як був в Союзі, це величезна загроза. Тоді
вони швидко групуються. Уже будуть не тільки матері, а будуть багато-багато виступати і представники національних меншин, яких сюди кидають, відповідно. І активні вже політики появляться, і спонсори, відповідно, протестних електоратів. Але це майбутнє. А воно виникне тоді, коли дійсно будуть реальні успіхи на фронті уже масштаба тактичних або стратегічних наступальних операцій. Я думаю, що 24-й рік буде. От тоді, коли буде величезні втрати, величезні, так сказати, підступи, отут уже питання постане, що і люди підніматися будуть. І багато вже політиків, навіть правоохоронців подають, а для чого нам такий Путін? Оце він цього й боїться. Тому намагається провести вибори, взяти під контроль ті ресурси від деревні до Санкт-Петербурга і Москви, тримати їх під контролем. Але так довго ніколи не буває. Я знаю хорошо ситуацію в Росії, от до критичної межі. Перемога на фронтах і потужні втрати в населенні, реально, що вони будуть ці відчувати, і відчують, що Путін ослаб, а це за рахунок того, що ми будемо наступати. Оце буде момент істини, коли розпочнуться ті протести. Ви багато говорите за 2024 рік, за наші плани, за російські протести, які можуть початися в цьому році. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от аналітика німецького видання Welt, там де заявили, що Залужний розпочне новий контрнаступ у 2024 році, тоді, коли у нас буде необхідне озброєння і необхідна техніка, зараз ми поки що зупинилися в обороні, але тим не менше, ось саме цей контрнаступ планувався на літо 2023 року і його реалізує вже наступного. Як ви думаєте, наскільки дійсно може бути така історія, що на нас чекає ще один контрнаступ і, відповідно, які у вас прогнози, чи може він дійсно стати успішним? В своїй статті Залужний казав, що він дійсно виконував надзвичайно важливі операції, а це по обороні наших рубежів. І поряд, наприклад, ми просунулися, взяли під контроль навіть Чорне море, не дали ворогу захопити нові території. Ні одного населеного пункту великого значення захоплено. І друга складова, про яку він значив, це знищення резервів противника. Це надважлива ситуація. Але що він визнав, і що ми неодноразово рекомендували, в деякій мірі проводили аналіз не закритого типу, це дійсно підготовка неочікуваних для ворога наступальних операцій в 2023 році, в різні періоди, формувавши потужні ударні групи, там, де ворог не очікує, проводячи, відволікаючи наступальні операції, щоб ворог дезорієнтований був, і не атакуючи мінні поля зуби дракона, а проводячи наступальні операції в інших секторах, де таких потужних кріплень немає. І висадка, відповідно, потужних сил спеціальних операцій в тилах, з флангів. Оце якраз нова стратегія. Розумію, що для цього потрібно підготовлені, відповідно, люди, потужні збройні сили. Друга складова – це західне озброєння, що обіцяло, що було затримано по логістиці в першу чергу, і боєприпаси набагато більше, ніж поставили, тому що Європа навіть не поставила нам 70% від того, що обіцяла, і власне ВПК, військово-промисловий комплекс, який повинен не чекати західних поставок, а виробляти свої ракети, безпілотники, боєприпаси, радіолокаційні системи, що ми можемо реально робити, і танки, в тому числі оплот. Оце те, що потрібно було, і зрозуміло, це передавало перспективу не просто, значить, локальну операцію біля напрямку Роботіна, а в іншому місці, і більш системно, і більш комплексно, за дієм всіх сил засобів. Цього не сталося, тому що дійсно ми визначили і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Це все переходить на 2024 рік. Нова стратегія «Біль на території», це за Залужними Генштабу, вони це, я думаю, активно сьогодні опрацьовують. Друга складова – це ефективне забезпечення західної техніки, включаючи вже є рішення по F-16, це не залежить від голосування Конгресів, Сенатів, вже є рішення по цьому. Є, відповідно, рішення по Атакамсам. Це поставка теж може бути. Є рішення по боєприпасам, є рішення по радіолокаційним системам від США, тепер і Європи, особливо Німеччини, скандинавських країн, Франції. Це те, що іде як в плані формування нового технологічного рівня і забезпечення збройних сил. І вже поступово, але ефективно ми розгортаємо свій військово-промисловий комплекс, перші безпілотники, дальнобійні ракети, інші системи. А це на протязі 5-7 місяців, яке дасть дуже потужний ефект. Оце якраз та готовність для нових стратегічних наступів, про що, я думаю, сьогодні і говорив так в цілому і Генштаб, але з іншого боку про це говорить і закордонні видання. На противагу іншим, які говорять, затяжна війна, набагато років, до 2026 року, що буде захоплена територія, я думаю, що це другий сценарій, це песимістичний, грає в деякій мірі на Росію, і це плани Російської Федерації.
Ви багато говорите про необхідність створення військово-промислового комплексу саме на території України, і зараз Міністерство оборони працює над тим, аби створити такі військово-промислові комплекси, наскільки я розумію, у партнерстві, наприклад, з Німеччиною, тому що концерн Rheinmetall планує тут три підприємства. Ну і от США говорить про те, що підписали меморандум про співробітництво, зокрема обмін технічними даними. Як швидко в Україні можуть побудувати дійсно потужні військово-промислові комплекси? І коли, чи зможемо ми, скажімо так, забезпечувати себе повноцінно всією необхідною зброєю, боєприпасами? Чи можливо це взагалі, до якого часу, коли це може бути? Ми треба відзначити, що ми починаємо не з нуля. Я говорю, довгий час, якраз будучи членом Ради безпеки і оборони, керував підрозділом СБУ і в розвідці, знаю хорошо цей предмет. Україна завжди займала 9-10 місце на ринку озброєння техніки. А погане озброєння не купують. Тобто ми мали і маємо відповідно базу для виробництва відповідно різних типів ракет, починаючи від малих і малої дальності балістичних ракет і навіть стратегічних. КБ «Південне» може розробляти ракети, запускати аж на 15 тисяч кілометрів. Ми до війни навіть забезпечуємо американців і Європу потужними ракетоносіями, наземний старт, зеніт і морський старт, які летіли в космос і залітали на будь-яку територію земної поверхні. Точно та же КБ «Луч», точно та же танкові заводи КБ «Морозове», танки «Оплот», краще, ніж «Леопард» і не гірше, ніж «Абрамс». Точно та же безпілотники розробили багато у нас потужних КБ і творчих груп, і зараз робимо це все. Точно та же електронні системи і радіорозвідка, яка переважала в європейські країни, а це потужна кіберрозвідка, ті всі атаки, які проти нас були, ми можемо проводити проти ворога. Точно та же радіоактивні моделі, це наші власні виробництва, забезпечені західними технологіями, ми швидко освоїмо це місяці, півроку, 8 місяців, і швидко вводимо в стрій. Бачимо навіть дослідницькі зразки, які ми робимо буквально. Танки, БТР, БМП, інші системи прямо пробуємо на фронті. Це саме активне і ефективне пробування. Якість визначається безпосередньо в бою. Тому є всі перспективи власне виробництва з західними технологіями. І друга сторона, те, що ви сказали, це спільне виробництво. Німеччиною, наприклад, з Польщею, США і багатьма іншими країнами, про які ми сьогодні не будемо говорити, але ця модель співробітництва продовжується. Мінімум 48 країн світу, які готові до кооперації. І закупка зброї не тільки і поставка від США, Канади, Європи, Британії, але і на міжнародних ринках озброєнь. Це вихід сьогодні, поки ще нема достатньо озброєнь, боєприпасів в нас і в країнах-партнерів. Оцей безпілотник, про який вчора заявили в новинах, зокрема, з'явилася інформація про те, що Україна розробила власний безпілотник і поставила його вже на серійне виробництво. Скажіть, будь ласка, чи всі комплектуючі цього безпілотника дійсно виробляються в Україні, чи все ж у нас є якісь закордонні поставки комплектуючих? Ну і як ви взагалі оцінюєте цей безпілотник, наскільки він дійсно хорошої якості і наскільки він є конкурентним? Спроможним на фронті і взагалі на ринку оборонному? Ну, в першу чергу, ми маємо пріоритет по розробці безпілотників. Ще до війни ми мали десятки різних типів. Від шміля, це розвідувальний маленький, закінчуючи балістичними типами, які б'ють до 1000, а деякі до 2000 кілометрів і несучи заряд до півтони. Оце реально. Але що важливо, те, що я сказав, Росія сьогодні не має ефективної моделі поставки комплектуючих, високотехнологічних для своїх безпілотників, для ракетних систем, літаків, для інших типів озброєння. А ми маємо відкрити відповідно і ринки, і моделі співробітності, і спільні програми дій. Тобто в нас перевага. І цей безпілотник формується з деяких частин. Це крило, наприклад, двигуни, тут можуть бути іноземні і наші, різні типи. Системи наведення, системи радіолокації, системи, так сказати, забезпечення бойової частини. От і конкретно так, визначення цілі в режимі онлайн, автоматично. Оце сьогодні перевага за рахунок комбінації наших і західних технологій. І це якраз буде перевага над ворогом. Ворог намагається щось таке, прямо сказати, скопувати. Також випустив безпілотник, але по багатьом параметрам, по системі наведення, навіть по траєкторії польоту і дальності польоту, він уступає суттєво українському безпілотнику.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, зокрема про східний напрямок, в Інституті вивчення війни аналітики говорять, що по геолокаційним кадрам видно, що росіяни потроху продвигаються в районі Бахмута, Куп'янська, в районі Мар'янки. Ну і звичайно, що є такі певні просування в районі Стопового біля Авдіївки, в районі промзони. Як ви оцінюєте, наскільки реально, що росіяни цією своєю навалою можуть прорвати східний фронт? Зокрема, от Путін нещодавно дав наказ, аби до нового року був захоплений Куп'янськ, Бахмутський напрямок, Авдіївка. Як ви оцінюєте шанси? Ну, Путін дав накази, я особисто контролюю щоденно. В першу чергу захопити Куп'янський, туди направив 110 тисяч вояків різних типів, одну танку, першу танкову армію, декілька дивізій, включаючи Кандемірівську. Пам'ятаємо, 3 місяці назад. І з цього нічого не вийшло. Ви намагалися просунутися, деякі напрямки навіть вони атакували і пройшли до кілометра півтора, але ми їх підкинули назад. Зараз на цьому напрямку буде повтори, вони накопичують нові сили засоби. Але першочерговим для Путіна знаковим, щоб прозвітувати перед росіянами, особливо перед висновами, це він хотів буквально декілька днів назад, це захоплення Авдіївки. І вже всі йому обіцяли, вояки, що Авдіївка вже практично захоплена. Туди кинуто було спочатку 3 рази більше, тільки там знаходиться, 4, тоді вже 43-45 тисяч знаходиться. Маленьке місто, яке вони намагаються оточити. Але з одного боку величезна кількість вояків російських, зброї, техніки, але з іншого боку це і мішені наші. Чому величезні втрати? Це з одного боку ми захищаємо це місто, як символ незламності, а з іншого боку нищимо ворога. А це потужний удар. Де ми говоримо по 1000 чимось, по 1200, по 1300 навіть, уже вбитими щоденно. І це ключові Авдіївка, Бахмут, якраз Куп'янськ, Святого Креміна, Мар'їнка. Оце якраз ці регіони, де лева частка підриває обороноздатність Росії. Тому в даний момент не вдалося йому до цих моментів висунути до прес-конференції, як він сказав. От не вийшло, тому що була вже конкретне завдання. Авдіївка повинна захоплена, Куп'янськ захоплена, рухатися на Харків. І, зрозуміло, підкинути повністю наші війська від Бахмуту. От це якраз ті завдання, які стояли як номер один, і Путін особисто координував. Це ж не просто він говорить, він навіть по роботі там розказав, що там вони якісь успіхи мають, навіть на Херсонщину особисто розказав, чому відійшли десантники, тому що вони їх там не повбивали. Тобто маніпулював і показував, що він начебто сам контролює все, навіть конкретні програми дій, це як на рівні, наприклад, чи бригади, чи дивізії, навіть такого рівня, але ніде не знав успіх. До того часу не показав перспектив. Тому ми все-таки будемо тримати ці позиції, знищувати як основне завдання оці величезні, величезні резерви, які він туди задіє, тому що це як останній резерв великих резервів, типу бригад, десятки, дивізій, тим більше армії, його сьогодні немає. Тому втримати позицію, я думаю, по багатьом напрямках зможемо. Крайній випадок зманевруємо в якомусь окремому секторі для того, щоб зберегти професійний особовий склад і, зрозуміло, можливо, навіть нанести удари потужні з флангів стилю. Але це вже буде, як розвиватися ситуація на фронті і планувати наш генштаб. Точно так же перспективний напрямок на півдні. І запорізький напрямок, який ми сьогодні активно виборюємо, перерізаємо східний комунікаційний коридор до запорізького групування. І, зрозуміло, це херсонський напрямок, про який ми неодноразово визначали, як дуже перспективний і для екплаздар для наступу півдня, перерізання коридору з Криму, зрозуміло, і знищення відповідно резервів ворога. Як відзначив Інститут вивчення війни, що наші морські десантники дуже потужно вдарили по повітродесантній дивізії. І сам Теплинський був розгублений, це командуючий повітродесантних військ Росії, і змушений був відступати. І Путін змушений був визнати цей відступ на своїй прес-конференції.